1 жовтня розгортаємо наш державний прапор, встановлюємо на нашу землю лиман. Це буде Україна. ДСВ! Ми так тримаємо, мотаю. Дрон летает где-то. Это наш. Мне казалось, что будет так. Что мне нравится тут камера? Еще, напомню, видос закрывай. Сейчас мы еще классно домотаем с этим скотчем. Все, все круто. Выйду с той стороны. Блок проделан. Я вижу, что это не так. Тут будет полиция Украины. Слава Украине! Дорогие украинцы, сьогодні Збройні сили України, а саме 81-ша окрема аварійна десантна бригада спільно з підрозділами Національної гвардії України, батальйоном Кульчицького, звільнили та взяли під контроль населений пункт Лиман Донецької області. Рашисти повинні знати, що їм не буде життя на нашій землі. Слава Україні! Слава! Слава десантно-штурмовим військам Збройних сил України! Слава! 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 Давай! Все, встановлюємо прапор України!